Вітаю з новинами дня у студії Марія Котенко. Коротко про головне. Бійців з Тернопільщини відправили на схід. 20 студентів із Польщі та Німеччини приїхали до Тернополя, щоб взяти участь у проєкті «Через шлунок до спільної Європи без кордонів». Святковий концерт, мультфільми та солодощі подарували маленьким тернополянам напередодні Дня захисту дітей. Тернополяни можуть доторкнутися до посоха блаженнішого Любомира. Бійці роти поліції особливого призначення Тернопіль вирушили на схід. Для кожного з них це перша ротація. Зараз капітан, чергова ротація для участі в об'єднаних силах. Вишикувана командир роти Тернопіль, майор поліції САП. Бажаю здоров'я, товариші офіцери! Бажаю здоров'я, товариші офіцери! Вільно! Вільно! Пам'ятайте завжди, що це не просто служба, а це відповідальна служба. Товариші офіцери, дивіться за напарниками, дивіться за порядком, на вас одна надія. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, мій слава Ісусу Христу. Ми молимось до всемилостивого Господа, що Господь укріпив ваші сили, дав вам ангела-охоронителя, що вас оберігав, настановляв у цьому служінню на благо нашому українському народу. Тому і нехай Боже благословення буде над вами, кожному в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Нехай Господь оберігає, що ви щасливо доїхали, щасливо приїхали, тому що ми всі вас чекаємо. Всього вам найкращого. Завдання, які лежать перед нами, це несення служби на блокпостах, а також охорона публічної безпеки на території, наближеній до лінії розмежування. Проводимо на блокпостах контрольно-пропускний режим громадян і транспорту, який рухається як на непідконтрольну територію, так і підконтрольну територію України в двох напрямках. Основне завдання – це виявлення незаконних якихось предметів, речовин. В основному це зброя, яка перевозиться на підконтрольну Україні територію. Хлопці всі вже їдуть не перший раз. В деяких вже по 16-17 ротацій, то хлопці роботу знають. Все, попа. А дай так, відчому буде? Ні, ні, Відрядження на сході триватиме для бійців роти патрульної служби поліції Тернопіль 2 місяці. Від ранку на Тернопільщині сталося 2 пожежі. У селі Теофіпілка Козівського району горіло сміття на відкритій території. І у Тернополі на вулиці Будного загорівся легковий автомобіль. Його погасили до прибуття пожежно-рятувальної служби. Жертв немає, наразі встановлюють матеріальні збитки. Про це нам повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. 20 студентів із Польщі та Німеччини приїхали до Тернополя, щоб вивчити українську кухню. Вони беруть участь у проєкті «Через шлунок до спільної Європи без кордонів». Його ініціював поляк Марек Фурман, який представляє міжнародну організацію «Польсько-німецька співпраця молоді». Делегацію прийняли студенти Галицького коледжу і разом з викладачами підготували майстер-класи із приготування національних страв. За моєю спиною 9 студентів готують український обід. Борщ, закуска, сало та вареники. Усе, що демонструє викладач, студенти мають можливість бачити в онлайн-режимі на екрані. Україна.
Ми готуємо український борщ за традиційною технологією з пампушками. Зараз ми нарізаємо овочі, підготовляємо до кожного процесу і потім будемо тушкувати буряк, варити борщ безпосередньо, закривати всі овочі, картоплю, капусту, солодкий перець, бо він є основний, бо смак українського борщу має бути кисло-солодкий з ароматом чеснику. Закуску сала та вареники зараз будемо місити на пампушки, а також український традиційний узвар з медом. До нього додаємо воду і нарізаємо соломку. Хвати. Але маленький. Я навчаю студентів з інших країн готувати. Зараз ми готуємо борщ. Ми нарізаємо овочі, відповідні нарізки, і будемо далі готувати. Ми спілкуємося трошки англійською, трошки українською, як можемо. Що я знаю про українську кухню? Я чула, що українська кухня подібна до німецької, але з невеликими варіаціями. Дуже цікаво дивитися, як інші народи готують свої страви і що вони їдять. В нас теж є суп з червоного буряка, тому можна провести певну аналогію. Але загалом майстер-клас мені подобається. Отакой, і тут витискай поміж пальців. О! Тоді ми їх ставимо, що вони підійшли, виросли. Протягом кількох днів навчання проходитимуть у Галицькому коледжі та 10 рестораціях міста. У Тернополі іноземці перебуватимуть до 3 червня. Значить, беремо отаке вирізаний кружечок тіста. Ми підібрали такі цікаві страви, різні переклали на українську і на сьогодні ж ми вручали на мову польську і німецьку, для того, щоб їм легше було працювати. І от ми до 3 числа будемо саме показувати їм майстер-класи з української кухні. Цей проект буде реалізовано в 3 країнах – в Україні, Німеччині та Польщі. В рамках проекту учасники вчитимуться різних рецептів на території цього міста. Цей проект фінансується польсько-німецькою комісією. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Молодь із міст Збоншин, що в Польщі, та Вердену з Німеччини опановуватиме українську кухню впродовж тижня. Тернопільські студенти та викладачі, які беруть участь у проєкті «Через шлунок до спільної Європи без кордонів», у вересні відвідають Польщу після Німеччину, щоб вивчити національну кухню цих країн. Тернополянка Владислава Боцян перемогла у міжнародному літературному конкурсі, який відбувся у Польщі. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кощіль. Наша землячка написала історію, яку журі конкурсу визнало однією з найкращих серед майже 9 тисяч робіт. Додам, торік Владислава також перемогла у цьому конкурсі із легендою про лелек. Двадцять дітей з малозабезпечених сімей, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування і усиновлені, діти учасників АТО переглянули концерт та мультфільм, а також отримали подарунки. Так, у Тернополі уже сьогодні розпочали святкувати День захисту дітей, який щорічно в Україні відзначають 1 червня з 1998 року. Детальніше у наступному матеріалі. Концертної програми для 120 дітей показали мультик. Мені сподобалося, як танцювали та співали вокалісти, а ще вистава про кролика Петрика. Отримала подарунок блокнот, там печиво і вафлі. І там ще. Задоволена подарунок? Угу. Коли їде на канікули?
Катя, Каролінка – це дітки, позбавлені батьківського піклування. Ну, мама в них померла, батько не піклується про діток. І тому всі на себе, весь обов'язок по піклуванню взяла на себе бабця. От. Дівчатка дуже хороші, дівчатка дуже активні, дівчатка дуже гарно вчаться, приймають участь у всіх заходах. Ось. Ну, я думаю, що в них майбутнє хороше, вони виростуть достойними, гарними дівчатами, гарними людьми. У нас ще ряд заходів буде, це, зокрема, поїздка пізнавально, краєзнавча акція місцями рідного краю. І 1 числа, саме в свято Дня захисту дітей, буде нагородження міським головою дітей, які впродовж 2017-2018 навчального року проявили свої лідерські здібності. Це лідери учнівського місця самоврядування, діти-спортсмени, які здобули вагомі здобутки в різних видах спорту. З 4 червня у школі номер 30 в Тернопільському мікрорайоні Пронятин працюватиме літній дитячий табір відпочинку з денним перебуванням для учнів перших 8 класів. Сьогодні заклад пройшов перевірку комісії на готовність до першого заїзду дітей. Такий табір організували на базі ТНВК номер 30, що знаходиться в селі Пронятин. Це територія міста Тернополя, але дуже зелена, далеко за містом, так що там завжди свіже повітря. Ми заздалегідь вивчали питання, чи будуть бажаючі дітки відпочивати, і збирали списки тих діток. Відповідно, дуже багато дітей, батьків побажали своїх дітей оздоровлювати в цьому таборі. І ми з 4 червня починаємо роботу цього табору. Заїздів таких в цьому таборі буде 5. І відпочивати діти будуть 2 тижні, 10 робочих днів. Там будуть відбуватися різноманітні майстер-класи, спортивні змагання, двохразове харчування. І відповідно ми організовуємо, так як це трошки за межами Тернополя, довезення дітей в табір і відповідно назад з табору. Сьогодні заклад перевіряли на готовність до роботи, а саме перевірялись медичне забезпечення, санітарні норми, пожежна безпека дітей. Так що все в нормі і ми готові прийняти діток. 9-10 червня у Тернополі відбудеться Всеукраїнський фестиваль психологічних ігор. Більше 20 психологів та ведучих ігор зі Львова, Хмельницького, Вінниці, Миколаєва, Одеси, Києва, а також Риму протягом 2 днів проведуть у Тернополі 31 психологічну гру. Формат буде зосереджений на саморозвитку, досконаленню взаємостосунків та ефективності бізнес-процесів, розповіла організатор фестивалю психолог Оксана Бількевич. Обміняй цигарку на цукерку. У Тернополі пройде акція на підтримку здорового способу життя. 31 травня на літній сцені театрального майдану тернополянам розповідатимуть про наслідки паління, а також консультуватимуть щодо здорового способу життя. Детальніше дивіться у випусках четверга. До річниці смерті предстоятеля Української греко-католицької церкви Любомира Гузера в обласному архіві відкрили виставку. Експонати принесли представники духовенства та люди, які особисто знали патріарха або отримали різні речі від нього у подарунок. Та ділилися спогадами. Більше про експозицію дивіться далі. На виставці представлені фото з дитинства і юнацьких років Любомира Гузера, світлини, на яких відображена співпраця патріарха зі спілкою української молоді та пластом, членом якого він був до останніх днів, докторська дисертація та герб блаженнішого, книжки про Любомира Гузера та його рідних. Тут показано, як змінювався його автограф. Тобто знаємо, що останні роки він провів незрячості, коли зір падав і кінцево, що він остаточно осліп і нічого вже не бачив. Отже, бачите, тут ще є гарний цей перший автограф, як він підписувався властиво, коли бачив добре. Інший автограф, наступний, це є вже автограф, коли він почав втрачати зір.
І остаточний, бачите, автограф, коли він вже підписувався отак. Отже, це є його власноручні автографи, які, можна сказати, показують і своєрідно перебіг його хвороби. Також в експозиції є грамоти, які вручали молодому священнику Любомиру Гузару під час поставлення його в молодіжні капелани. Є меморіальна медаль та пам'ятна монета. Серед цих експонатів, які є, ну, є кілька, які є особисто моїми, з моєї, ну, не колекції, а, скажімо, мого життя. Один з них – це ікони, які мені подарував владика Любомир Гузар на зустрічі, на яку я не потрапив. Тобто так сталося, що я запізнився на зустріч до Львова, і коли вже приїхав, то фактично не зміг потрапити у це приміщення, де зустріч відбувалася. Ну, можливо, я й двері не знав, як відкривалися, тобто могли бути якісь технічні історії. Але ті мої друзі, які були на тій зустрічі, вони винесли з неї для мене, по її завершенні, для мене ікону, яку подарував мені владика Любомир Гузар, і залишив тут свій підпис, своє благословення цій іконі. Тому вона для мене є одною з таких найцінніших реліквій, і таким спогадом про владику Любомира. В одному з чотирьох розділів виставки є документ, який засвідчує те, що Любомира Гузара нагородили званням «Почесний громадянин Тернополя». Блаженніший Любомир Гузар своїм родинним корінням сягає якраз Тернопільщини. Тобто це його рідна земля, можна би було сказати в прямому розумінні. Він часто навіть себе утотожнював з цією землею, дуже любив Тернопільщину. Ще коли він не був визнаний єпископом, він був викладачем у нашій семінарії. Як би це дивно не звучало, був дуже зайнятий, був дуже близько тодішнього глави церкви, блаженнішого Мирослава Івана Любачівського, але завжди знаходив ту годинку-дві, щоб приїхати до Тернополя на лекції, до семінарії і поділитися з семінаристами своїм досвідом. А це посох, який патріарх Любомир Гузар подарував єпископу, помічнику Тернопільсько-Зборівському Теодору. І кожен відвідувач виставки може доторкнутися до цього посоха і відчути тепло рук Любомира Гузара. Діятиме експозиція 2 тижні. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. 31 травня на центральній алеї Тернопільського парку імені Тараса Шевченка відбудуться дитячі велосипедні перегони «Круті вітражі 2». Початок змагань о 17-й годині, реєстрація учасників розпочнеться годиною раніше. До участі запрошують дітей віком від 2 до 10 років, повідомила директор міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. Там працюватимуть наші кореспонденти, тож детальніше дивіться уже завтра. На цьому у мене все. З вами працювала Марія Котенко. Більше наших новин дивіться у мережі Facebook. Також дивіться на «Зранку». З вами працюватиме моя колега Соломія Струс. На все добре.